Всім привіт! Канал 100 крат зум. Перед вами бінокль Leupold BX4 Pro Guide HD 10x42. Ось така коробка. І зараз буду розпаковувати. Спершу хочу подякувати людині, яка передала мені цей бінокль на відеоогляд. Бінокль не дешевий, $600 приблизно коштує. Сучасний, новий. Вже Leupold в мене був на відеогляді. Це був BX1, Mackenzie. Сумочка була дещо інакша, вона була похожа як кенгуру. Теж доволі зручно, можна було носити і не переживати, що він якби випаде з рук. Можете подивитися відео, цікава така сумка. Ну, тут зроблена дещо інакше. Ось такий ремінець. Не знаю по якості, який він. Мабуть, нормальний. Мене не дуже хвилює якість ремінця. Явно, що він не порветься. Його характеристики можна зразу почитати, не так як в деяких дешевих, там де одна коробка на всі випадки життя, і ти вже там шукаєш в інтернеті його характеристики. Ну, як ви бачите, поле зору 109 метрів, його мінімальна відстань фокусування є, ну і так далі. Маса не знаю, чи написана, одним словом, маса приблизно, є написано, 686 грам, майже 700. Я б не сказав, що він важкий, на рахунок його зовнішнього вигляду. Звичайно, що він мені подобається, дуже виглядає міцний. Дві половинки бінокля з'єднані двома шарнірами. Корпус по боках має таку ребристість. Я не знаю, наскільки це позитивно, так як сюди завжди буде набиватися бруд. Ну або від брудних рук, або просто від жирних рук. І треба буде це вичищати. Мені здається, можна було якось зробити, ну, якось інакше. Корпус бінокля металевий, він так, бачите, погумований. Колір в нього приємний, не чорний, а такий сіруватий. Наочники. Ось так в нього працюють. Ніби надійно. Коли отак тиснеш, вони не падають. Тут є центральне фокусування, а також діоптрійна корекція правої половинки. Ось так робиться. Відтягуєте на себе, дещо підкручуєте, як вам потрібно, і назад. По суті, це ви робите один раз на свої очі, а далі користуєтеся лише ось цим колесом. Ось такі кришки на об'єктиви. Можна їх тут дещо прокрутити. Ось погляньте, просвітлення багатошарове. Я думаю, що тут, ну, прям передові технології у виготовленні оптики застосовані. Якість картинки прям на висоті. Мені дуже сподобалось, от я в нього подивився, просто приємне зображення. Ось у мене є SVBoni, правда 10x50. Він, бачите, дещо більший, ну і важчий. І взагалі-то, чи відрізняється в них зображення? Зразу скажу, що, можливо, пересічній людині, яка не часто дивиться в біноклі, не дуже буде замітно, або взагалі не буде. Ну, наприклад, цей бінокль коштує приблизно, ну, $200, а Leupold коштує, як я вже казав, 600. Невже в цього бінокля буде, ну, грубо кажучи, в 3 рази краще зображення? Ні, кращого зображення не буде. Вони з SVBoni, ну, не на рівні, звичайно. Звичайно, що SVBoni має гіршу якість. В SVBoni більш замітний хроматизм. І я б не сказав, що це прям дуже-дуже сильно в ньому замітно, але є дещо. А от в Leupolda я такого не замічаю. Ну і деякий такий ліричний відступ. От, наприклад, є новий автомобіль в салоні, там коштує приблизно 25-30 тисяч доларів. В нього є мотор, 4 колеса, він розганяється, є кондиціонер. І є Mercedes за $200 тисяч, який теж має там мотор, колеса, але в нього не кондиціонер, а, наприклад, клімат-контроль, трошки зручніше крісло, розганяється трошки швидше. І от за оце трошки краще там, трошки краще там, приходиться переплачувати не на трошки, а в декілька разів.
Тому і за оце трошки, яке є в цього Люпольда, у якого, точніше, набагато менша. Тобто в нього все рівно є недоліки, у всіх біноклях є недоліки, але вони майже-майже незамітні. І от якраз тому і їхня ціна набагато вища. По просвітленню, як ви бачите, от ще раз, бачите, які кольори переливаються. Ну, тобто, якість. Дуже класно звук оцей, коли оці твісти викручуєш, закручуєш. По характеристиках ще хочу сказати, що заявлено, що в нього закачаний азот. Швидше за все, що так і є, тому що ціна за бінокль висока. Ну і зараз постараюся познімати через нього так, щоб вам якомога краще передати цю картинку. Так, ну а що ж, тепер буду вам показувати. Навіть не знаю, чи вартує тут щось коментувати. Ну, в двох словах скажу, що дивитися дуже приємно, очі не разить, хроматизму не замічаю, дисторсії не замічаю. Ну, як ви бачите, чітке поле зору майже до самих країв. Ну, тобто 90% без ніяких дефектів. Коли ви зараз дивитеся на монітор, ну, то ви бачите з краю якийсь дефект, ніби там зображення вже починає таке бути розпливчасте. Ну, коли ви дивитесь в бінокль, ви по краях взагалі не дивитесь. Ви дивитесь в центр, ну, трошки в сторону. А те, що робиться по краях, взагалі незамітно. Тому що є такі біноклі, що там дивишся в центр, ну і все рівно дуже сильно кидається всяка розмитість чи деформація об'єктів. Звичайно, якщо ви не дуже обмежені в бюджеті, то раджу звертати увагу на біноклі в ціновій категорії 600-1000 доларів. Ну і також, бачите, я відзняв на Свебоні однакову картинку з Люпольдом. Ну краще зображення в Люпольда, воно якесь чіткіше, насиченіше. І ті люди, які дивилися в Свебоні і знають, яке в них зображення, а в них доволі гарна якість, повірте, в Люпольда буде ще краще. Тому запам'ятайте, технології не стоять на місці. Ну, як і ціни на біноклі. Всім дякую за перегляд відео. Якщо воно сподобалось, не забувайте поставити лайк, підтримайте канал. І до нових зустрічей!